Я бажаю Збройним силам нашої України виконати свій конституційний обов'язок перед державою, перед нашим народом. Це захистити наш народ і нашу державу. Це гарантія того, що збудуться пророчі слова Василя Симоненка, який у 60-х роках сказав, що народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Що таке Збройні Сили України? Для мене це в першу чергу, це наші діти і наші онуки. Я хотів би низько схилити голову за їх подвиг, за те, щоб вони відчули смертельну небезпеку для нашого народу і встали, не шкодуючи ні крові, ні свого життя. Наша перемога – це збудуться пророчі слова іншого великого сина України, Василя Стуса, з яким мені довелося відбувати покарання в мордовських таборах, який також в 60-х роках сказав: «Нема мені коханої землі, а за грудьми пече гірка калина, сміється божевільна Україна на смертнім леті на чужім крилі». Так ось сьогодні це історичний момент, коли ми відриваємося від цього живого крила, відриваємося надзвичайно великою ціною і великою кров'ю наших дітей і наших онуків, але все-таки ми відриваємося. І попереду в нас буде вільний політ, а не смерть.